Пані Олено, вітаю. У мене пропозиція. Давайте поговоримо не про міністерські зарплати, як ви весь час робите, а про зарплати робочих людей, українців. Знову 2020 року мінімальну зарплату підняли на 500 гривень. Сьогодні вона становить 4700 гривень. У сусідній Польщі, можливо, ви знаєте, якщо ні, я скажу, мінімальна зарплата 16400 гривень. Скажіть, будь ласка, яким чином ви збираєтесь зупиняти трудову міграцію, коли різниця між мінімальною зарплатою в Польщі і в Україні в 4 рази? І чому ви замість того, щоб виправдовувати високі премії і зарплати міністрів, чому ви не ініціюєте перегляд державного бюджету в частині збільшення мінімальної зарплати? Для того, щоб зупинити відтік трудових кадрів, для того, щоб було реальне економічне зростання, про яке декларує ваш уряд? Дякую за запитання, воно чудове. Я відповідаю на ті запитання, які мені задають, да, там стосовно зарплати і міністерства. Я також є народним депутатом і представляю уряд в частині комунікування урядових ініціатив. Тому стосовно таких речей, що ви мене запитуєте, я думаю, що це можна побачити буде і в звіті уряду, і в тих кроках, які зашиті у план дій уряду і стосовно нових робочих місць, і стосовно зростання економіки і всього іншого, що спланував робити уряд. Я зараз там відповісти, яким чином це буде зроблено, ну точно не можу. Це ми повинні задавати це питання міністру економіки, міністру соціальної політики, а не мені точно. Пані Олено, я хочу вам сказати, що ви як народний депутат України, можливо, ви не знаєте, я вам повідомлю. Відповідно до Конституції України ви маєте право законодавчої ініціативи. Чому б вам, не чекаючи пропозиції уряду, якщо вони за півроку не вийшли з цими пропозиціями, чому б вам, як народному депутату, не скористатися правом законодавчої ініціативи і не зареєструвати в парламенті зміни до закону про державний бюджет в частині збільшення мінімальної зарплати для як мінімум 3 мільйонів українців, які сьогодні отримують мінімальну зарплату? Що вам заважає це зробити зараз? Що мені особисто заважає, так? Я правильно запитую? Так, так. Зрозуміла, да, дивіться, ми всі розуміємо, що таке популізм, і я можу 10 разів реєструвати певні законодавчі ініціативи, але якщо вони не будуть підтримані всією командою, а команда це починається, по-перше, з комітету, де обговорюються такі речі, де народжуються такі речі, то моя ініціатива буде просто дешевим піаром і не більш нічим іншим. Тому, якщо буде прийняте рішення на рівні комітету, якщо це рішення знайде більшість, яке буде його підтримувати, тоді про це можна говорити. А про дешеві оці популістичні штучки, ну це точно не до мене. І стисло, пане Олеже. Тоді в мене останнє до вас запитання, підсумовуючи. Тобто ви вважаєте, що збільшення зарплат для працюючих людей – це популізм, так чи ні? Збільшення зарплат міністрам – це нормально, це не популізм, а збільшення для робочих людей – популізм. Пане Ляшко, ви задали питання конкретно особисто мені, і я відповіла, чому я це не роблю. Дякую. І сказала, якщо буде прийняте рішення більшістю, щоб приймати таку ініціативу, то, звичайно, це можна робити. А якщо мені особисто потрібно займатися популізмом і піаритись, то я такого робити не буду.